привіт! Сьогодні хочу розповісти про батареї. Це вживана батарея від велосипеда ADO A20F. Як ви знаєте, хто знає, хто не знає, дана батарея була оригінальна разом з моїм велосипедом, і вона прослужила менше року. Далі їй прийшов капець. Віддав я на її на реставрацію, і вийшло, що тут два ряди якихось цих батарей повністю замкнули. І в мене зараз стоїть нова батарея, наразі я хочу показати, з чого ця батарея складається і що з нею можна зробити. Це так звана батарея, на якій відразу було написано No Name. Відкриваємо її, розпаковували, для мене її запакували знову. Хочу, щоб ви бачили, з чого вона складається. Ось, будь ласка, така вона. Вона випущена в травні 2021 року. Велосипед я взяв у 2022 році. Рік вони стояли просто. Мабуть, тому що вони не експлуатувалися і не заряджались, тому вони і здали. Значить, тут від цієї батареї забрали плату БМС. І, як бачите, тут стоять ось такі батарейки. Ці батарейки ви можете зустріти, допустимо, у ліхтарю. От ліхтар. Ці самі батарейки. Ось вони. Батарейка 18650. Тут на 8800 ампер вказано, але це насправді єрунда. Тут так само, можна сказати, це ноунейм батарея. Зараз розпакуємо. І що у нас виходить всередині? Будь ласка. Ось такі у нас з'єднання тут були. Зараз ми ще їх ось з цього боку знімаємо. Ось як вони були з'єднані. Дивіться. Клей. Гарячий пістолет, тобто використовувався. Дійсно No Name. Єрунда повна. І ось такий варіант з'єднання пішов на них. До речі, якщо брати по вазі, то ось ці ноунейм батарейки ваші за оці на 8800, які підписані як фірма R. Далі все просто. Мультиметр і перевіряємо батарейки на зарядність. Має бути від 3,90 до 4,1 зарядка. 4,09. Класна батарейка. 4,09. Класна батарейка. ,375. Відкладаємо в бік. Далі. І так перевіряємо всі. І ті, які будуть мати напругу менше 3,9, я вам покажу, що робити. Ситуація наступна. Ось ці всі батарейки напругу мають 4,09. Це ідеальні батарейки, їх просто-напросто можна ставити відразу у ліхтар, або можна перепакувати ту саму велосипедну батарею створити. Просто докупити ті батарейки, які вийшли з ладу. А вийшла з ладу у нас ось ця купка батареїк. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13. 13 батарейок. До речі, тут є батарейки 3,92, 3,75. Їх ще можна спробувати дозарядити. Є кілька батарей, які мають 1,42 напругу. Це батарейки, які, грубо говорячи, вийшли з ладу. І щоб їх реанімувати, можна спробувати з допомогою ось такого пристрою. Це плати спеціальні, вони продаються на Аліекспресі, багато їх на Еліксі, я на Еліксі взяв. Це плата 0,3962. Це доволі просто, берете, ставите з двох боків. Я от уже тут приробив, як бачите,
припаяв контакти і ставите плюс-мінус до батарейки, якось зачіпляєтесь за нього і далі під'єднуєте через шнур, тут мікро-USB, і ставите на той самий powerbank або у зарядний пристрій. І чекаєте, щоб ваші батарейки реанімувалися. До речі, ці батарейки використовуються у шуруповертах. Є вони у ноутбуках, оця батарея ноутбука складається точно з таких самих батареїк. Тобто, от у мене, грубо говорячи, оцих 13 батареїк, можна викинути, на їх місце взяти такі самі нові або бушні батарейки, в яких буде напруга 4,09, перепакувати це все, і я буду мати ще одну батарею на 10 ампер-годин. Хоча я сумніваюся, що тут було 10 ампер-годин з самого початку. Тому що, мабуть, відразу, коли я взяв велосипед, батареї вже були просівші. І сам велосипед, не дивлячись на те, що коштує недешево, в районі $1000, сюди умудрились запхати батарейки ноунейм дешевої доволі якості. Значить, як я і казав, ці йдуть батарейки 375, 392, а ось ці 4, один ряд практично виходить, 142, 132. Тобто вони практично на нулі. Я спробую їх поставити на зарядку, таку звичайну нормальну зарядку, але чи вдасться їх реанімувати чи ні, навряд чи. Коротше, по-доброму виходить, ну це в теорії, що зробити батарею знов на 10 ампер-годин для велосипеда потрібно замінити лише ці 4 батарейки. Однак, враховуючи те, що це все ноунейм, не варіант, що я заміню ці 4 і трохи пізніше почнуть вмирати інші батарейки. Тому я поки що навіть не знаю, що робити. Ось у мене тут міні-лабораторія по реанімації батарей 4, у яких була ємкість всього 1,46 вольта. І, значить, він заряджався цілу ніч. Зараз я вам покажу, скільки вольт набрав. Це для того, щоб ви собі уявляли, як довго потрібно реанімувати акумулятори. Зараз 4,17. Це, щоб ви уявляли, потрібно вам це чи ні. Що краще, або замінити на нові акумулятори, або все ж таки пробувати реанімувати старі. Тому що, якщо брати до уваги вартість якісних нових, то, мабуть, краще спробувати реанімувати ці старі.